наш душпастир до храму входить, через нього нас Бог благословить. Бог Господа велику міць мать, роздавать людям Божу благодать, на його слова, як час настане, то дотайомне ділося стане, зо звичайного хліба і вина є тіло і кров Божого Сина. Господи Боже, з престола слави, додай му сили до той отправи, підкріпляй його, смілості додай, а його просьби любов слухай. Владико небес, Боже пресвятий, посмотри на його руки підняти, а його жертву прийми так мило, як приємно пахняче кадило. Ісусе Христе,